Його роботи виставлялись у галереях Лондона поряд з роботами Сальвадора Далі і Дем'яна Херста. Він тернополянин, проте 20 років живе у столиці Великобританії. Усе це про скульптора Миколу Солонера. Щороку взимку він привозить у Тернопіль свої роботи. Цього разу це не скульптури, а 9 колажів, 4 з яких вже виставлялись на фестивалі українського мистецтва у Римі. Ці роботи – продовження серії «Метаморфози сучасного життя». Для їх створення митець використав спеціальний папір із металевим відблиском. Він дуже мене вразив, тому що він створює ілюзію трохмірного руху. То, що мене цікаво. Що це за папір? Це папір, який винайшли вчені, і який буквально рік тому або 2 роки такого папіру немає, але я думаю, що в майбутньому ми побачимо дуже багато цього матеріалу. Автор каже, надихають на створення об'ємних картин жінки. Саме їх і відтворив на своїх роботах. На думку Миколи Солонера, жінка – це свято, фейерверк емоцій. Такими ж яскравими є й колажі митця. Шия – це символ пошуку будь-чого. Для кожного свій пошук. Або любові, щастя, або якогось матеріального забезпечення. Хто що хоче, це символ шукати. Ти шукаєш там, що в іншому. В іншій країні, там в іншому місті. А сумочка, це сумочка, вона тримає, ця жінка, вона тримає сумочку. Сумочку я помітив, я дуже багато подорожував по світі і помітив, що всі дівчата або жінки, вони всі мають сумочки. І в цих сумочках все їхнє життя в цій сумочці. На думку заслуженого художника України Євгена Удіна, Микола Солонер знайшов власний та унікальний напрям творчості. Він називає то колажем, але то скорше то є такі кольорові графічні композиції, знаєте, бо кожна робота, вона чим цікава, що вона, угадуєш його скульптурну основу, яку він вже перетворив з трьохмірного в площину, але та площина, вона, бачите, вона вся як салют. Як вона і така іскрометна, бачите, такі кольори. Серед глядачів скромно роздивляється роботи мати автора виставки. Жінка розповідає, син з дитинства був не схожим на однолітків. Те, що у нього талант, зрозуміла лише з часом. Підтримую, боліваю, хоч далеко від мене, але підтримую. Звичайно, подобається. Ну, я бачу, що він в цих картинах своїх обожнює жінку. Жінку-маму, жінку-дочку і дитину, ну і що на жінці практично все.